Вітаю вас, друзі! Російські мразоти продовжують тероризувати нашу країну. Цієї ночі вони завдавали ударів дронами та ракетами, вдарили по Кривому Рогу, вбили 3 людей, у тому числі 12-річного хлопчика. У той самий час Україна здійснила одразу 2 акти демілітаризації на території так званої Росії. Перший відбувся на Кубані. Враг пытался бить по нашим регіонам. Ні, уйди. Маша, смотри. І сообщений о каких-либо ударах не было. Ба, кошмар. Аж гриб пішов. Ну а вдруге дісталося мешканцям міста Торопець. Вони іще не встигли оговтатись від попередньої атаки дронів на арсенал. Вот это стоят люди за гуманитарной помощью. Вот это вот как раз вот это вот здание. Розбомбили взривною волною. І вже цієї ночі дрони завітали на іще один арсенал неподалік. Одразу 2 демілітаризованих російських арсенали за одну ніч – це дуже і дуже хороший результат. І подібні атаки трапляються усе частіше, а росіяни досі не звикли. Не планували ми, що буде очередна ось така атака, около 100 дронів на наші російські землі. Ймовірно, тепер Владимир Путін нападе на Україну і, можливо, так звана Росія почне по-справжньому проти нас воювати. Шутки закончились. Як ви знаєте, 3 дні тому було завдано масованого дронового удару по арсеналу неподалік від міста Торопець Тверської області, так званої Росії. На даному арсеналі було близько 30 кілотон різних боєприпасів, у тому числі бомб і ракет. І, судячи із супутникових знімків, цей арсенал було практично повністю демілітаризовано. На даному арсеналі іще сьогодні під ранок тривала пожежа, аж раптом дрони завітали зовсім поруч на інший арсенал. Опа, ніхрена собі. Не знаю, що робити, їдемо, не їдемо, як думаєш? Оцей арсенал розташований південніше від міста Торопець, буквально за 15 кілометрів. І ви не повірите, цього разу також у всьому винні були уламки. При падінні обломків почались пожар і детонація взривоопасних предметів. Ну і жителі поселка не евакуюють. До речі, якщо вам цікаво, як виглядають оті росіяни, які несуть бойове чергування на подібних арсеналах, то ось Торопець до вашої уваги. Вау! Ніхто ніколи не спросить, як нам! Другий арсенал, який цієї ночі злетів у повітря, розташований був на Кубані. І так, він буквально злетів. Ні, уйди. Даша, смотри. На дорогу, Даша! Смотри на дорогу. Да я вижу дорогу! І якщо ви подумали, що це дуже нагадує ядерний вибух, то недаремно, бо російські пропагандисти практично одразу почали рекомендувати росіянам про всяк випадок купувати дозиметри. Скупіть собі дозиметр, він стоїть копійки, і ніколи більше не піднімайте цей питання у себе в сім'ї, на кухні, там, за столом. Все, от тратите копійки. Заміряєте там 2-3 рази в день, якщо сильно безпокоїть ця тема. Просто так, про всяк випадок, росіяни, купуйте собі дозиметри і протигази та запасайтеся йодом. Демілітаризований арсенал на Кубані був розташований неподалік від міста Тихорецький. Станом на ранок цього дня там іще активно літали боєприпаси. Дуже добре, коли спеціальна військова операція відбувається на території так званої Росії. При цьому пропагандисти не можуть зрозуміти, навіщо Україна атакує військові об'єкти так званої Росії. Нащо ми підриваємо російські склади? Неясно. Ну, чому враг от такими волнами може 30 дронів в сутки, а може 100 дронів за ніч направляти на російські міста?
Чому вони так делают? Почему и за что, не зрозуміло. Так само росіянам не зрозуміло, а чи буде впливати знищення російських боєприпасів на перебіг російсько-української війни? Что-то удары эти могут изменить или нет? Потому что, ну, будем честными, враг работает, в том числе по нашим складам с БК. Ні, звісно. Хіба може впливати знищення боєприпасів на здатність вести бойові дії? Що особливо приємно, на оцьому арсеналі зберігалося також і озброєння із Північної Кореї. До речі, просто неба. Хоча, даруйте, це були абсолютно мирні, цивільні північно-корейські боєприпаси. Тим більше, що б'ють-то по гражданській інфраструктурі. І так само, як і у випадку із Торопцом, насправді атаку було успішно відбито, а ото вибухали лише уламки. Евакуація поселка почалась на Кубані після падіння обломків БПЛА. Об этом сообщил губернатор Вінімін Кондратєв. Взагалі, якщо ви помітили, друзі, то за останній час Україна доволі часто стала виносити російські склади із боєприпасами за допомогою дронів дальнього радіусу. Это серьезная трагедия, ребят, случилась здесь. О, смотри, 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 идет сюда. Це прекрасні результати, але там іще є що бомбити. Подібних арсеналів так звана Росія тільки у європейській своїй частині встигла набудувати чимало. І для того, щоб знищити якомога більшу кількість російських арсеналів, необхідно завдавати наступних ударів доволі швидко, тому що ворог адаптується і ворог роззосереджує вже свої боєприпаси. Люди працюють. Для того, щоб ефективно і швидко демілітаризувати так звану Росію, нам необхідно також отримати американські та британські ракети і дозвіл застосовувати їх у глиб території так званої Росії. Але тут Маркіян іде. Західні медіа учора повідомили, що начебто Сполучені Штати Америки та Велика Британія можуть дозволити нам атакувати цілі в глибині так званої Росії їхніми ракетами, але цей дозвіл буде таємний і непублічний, і тому західні медіа про це на загал написали. І оскільки росіяни побачили, що Сполучені Штати Америки досі бояться коричневих полосок Владимира Путіна, Лавров почав знову погрожувати ядеркою. І ніхто не хоче ядерної війни. Ми це многократно говорили. Но смію вас заверити, у нас є вооружения, которые будуть иметь дуже серйозні последствия для хозяїв українського режиму. И эти вооружения имеются, и они в состоянии полной боевой готовности. Ну, тобто, серйозно. Можна влаштовувати на території так званої Росії міні-ядерку за допомогою українських безпілотників, і тоді ніхто не перетинає ані коричневі полоски, ані червоні лінії. А от якщо одна Storm Shadow прилетить, то тоді так звана Росія як почне воювати? Дальнобойними ракетами починають бити, ми відповідаємо по базам НАТО. Ну а Запад вводить війська до Дніпра. Росіяни самі у ці казочки не вірять, бо не буде жодної відповіді від Владимира Путіна на дозвіл завдавати американськими і британськими ракетами ударів у глиб території так званої Росії. Єдине, що там буде, це евакуація. Курськ, Брянськ, Воронеж, кожен регіон Росії скоро почнуть бомбити, виходить, що ли? А якщо Тверь почнуть бомбити, нас куди? В Москву евакуюють? А Москву начнуть бомбити, куди москвичей евакуюють? А коли нас всіх начнуть бомбити, ми кому будемо переживати? Зате війна на території так званої Росії просто чудово впливає на російський плебс, який вже вимагає відставки уряду, відправки уряду на СВО і навіть вигнати Владимира Путіна. Я вважаю, що потрібно відправити в відставку і Путіна, і правительство, і всіх депутатів відправити на СВО. Путін, як головнокомандуючий, говорив, що він несе відповідальність за все происходящее в стране. Пусть ответит. Резиновая попа. До речі, у той самий час, коли вибухають російські арсенали, коли оці гриби ростуть на території так званої Росії, поїхавший починає розповідати про альтернативну історію. Річ йде об об'єктивній трактовці історії. І на перший взгляд, це прежде всего вопрос соответствующих направлений. У мене для вас є погана новина, друзі. На жаль, росіяни досі існують, і їх усе ще доволі багато живих. Це треба виправляти, а тому продовжуйте допомагати силам оборони України.